України на п'ятому час новин. 10 загиблих, серед яких 3 діти. Це наслідки російського обстрілу Краматорська. Напередодні ввечері терористи завдали удару ракетою по центру міста. Влучили у кафе, де було дуже людно. Кількість постраждалих постійно збільшується. А тепер відомо про понад півсотні поранених. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованої будівлі та шукати людей, які можуть залишатися під завалами. Деталі в сюжеті Лідії Середюк. Надвечір 27 червня росіяни підступно обстріляли Краматорськ, убивши невинних українців. Серед загиблих 3 неповнолітніх. 17-річна дівчина, яка працювала у піцерії. Відомо і про трагічну смерть 2 сестер, які цього року закінчили 8 клас, а у вересні мали святкувати своє 15-річчя. Окупанти скоїли цей терор близько 20-ї вечора. Ракетою вдарили по самісінькому центру міста, влучивши у місцеве кафе, яке було заповнене людьми. Будівлю повністю розтрощило, обвалилися стіни та дах, під якими опинилися люди. Біля руїн стоять налякані працівники закладу і відвідувачі, яким пощастило уціліти. Кажуть, того дня, як зазвичай, у популярне для місцевих та іноземців кафе завітало чимало людей. Там багато у вас персоналу було, відвідувачів? Ще одна ракета влучила у приватний сектор у районі села Біленьке. Там пошкоджені навколишні будинки і є поранені. А в самому центрі Краматорська зруйновані зо 20 багатоповерхівок. Пошкодження мають більше як півсотні приватних будинків. В епіцентрі вибуху опинилися і школи, дитсадки, торговельний центр, адмінбудівля та автівки, припарковані поруч. Там люди ще є? Так, там люди є стісно. На кадрах будинки розірвані на частини. Навколо розкиданий будівельний брухт і гори потрощеного скла від вибитих шибок. Я прибіжала сюди після взриву вже, тому як мене тут кафе орендувало. Там ні стекол, ні окон, ні дверей, нічого немає. Вот это то, что я вижу, и вижу вот все, разруха. Вот это я вижу, это страх, ужас, 21 век на дворе. Это я не знаю, как передать. У меня сыночек погиб на войне, мне так тяжело сейчас, понимаете? И тут еще и это случилось. Усю ніч рятувальники та медики працювали на місці, рятуючи тих, хто залишився під завалами. Роботи продовжили і наступного дня. На ранок середи відомо про понад півсотню поранених. Серед них 8-місячне немовля. Рятувальники, поліцейські та місцеві розбирають завали вручну, а також за допомогою крана. Серед поранених 3 іноземців – це громадяни Колумбії. Біля місця удару перебували і 2 волонтерів із Нідерландів. Вони уціліли. А постраждалих ушпиталюють та надають їм медичну допомогу. Ті, які потребують і операційного втручання, і операбельного втручання, і більш детальної допомоги, вони перевозяться в сусідні області. Там вже проходять і операції, і в подальшому буде вирішено питання про реабілітацію. Станом на ранок, у зв'язку з тим, що є проблема з плитами перекриття, і одна з плит упала, і зараз її так само підіймають, процес розбору завалів йде до завершення, втім ще триває. На місці трагедії чергують медики швидкої. Галина приїхала допомагати евакуювати поранених. Вона військова медикиня, прибула сюди, тільки но зрозуміла, що у центрі міста чимало постраждалих. Я просто була поблизу, ми з побратимами вирішили.
вийшла, їздила по своїх справах. Ну, ми були в квартирі, почули вибух. А в мене з собою медичний рюкзак. Окрім рятувальників та медиків, на місці обстрілу працюють поліцейські та прокурори. Вони розслідують російський обстріл за фактом порушення законів і звичаїв війни. СБУ по гарячих слідах затримала коригувальника удару по Краматорську. Це місцевий житель, який працював на ворожі спецслужби. Отримав доручення з'ясувати, чи працює місцеве кафе, і зафільмувати людей усередині. 17:00 після робочого дня я поїхав к этому кафе і зняв на відео кафе, де знаходились гражданські люди і діти в тому числі. Дане відео я відправив і поїхав домой. Отримавши ці дані, московити вдарили по цивільних, скоївши черговий воєнний злочин. Причетного до нього затриманого коригувальника притягнуть до відповідальності. Нині правоохоронці шукають інших фігурантів. Лідія Середюк, 5 канал. Троє загиблих у селі Вовчанські хутори на Харківщині. Після 12-ї росіяни обстріляли Вовчанську громаду. Внаслідок ранкового обстрілу із ворожого реактивного урагану поранена жителька Курилівки. Під час ворожої атаки жінка була на власному подвір'ї. Очільник ОВА Олег Синігубов зазначає, що медики борються за життя постраждалої. Минулої доби окупанти мінометами гатили по прикордонному селу Тимофіївка. Десяток ворожих мін поцілили у домівку місцевих жителів. Уночі росіяни атакували Україну шахедами з південно-східного напрямку. Повітряні сили Збройних сил України звітують про 6 знищених дронів. 2 з них вартові неба перетворили на непотріб над Дніпропетровщиною. Крім того, московити вдарили по Новопавлівській громаді. Там пошкоджене аграрне підприємство. Президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді з нагоди Дня Конституції України. У своїй промові закликав визначитися із основними пріоритетами для держави після нашої перемоги. Водночас Верховна Рада ухвалила звернення до учасників саміту НАТО. У цьому документі парламент пропонує західним партнерам підтримати українську формулу миру. Під час промови Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до переговорів із Європейським Союзом про повноправне членство і наголосив на тому, що наша держава ніколи не піде на заморожування війни із Росією. Україна здобула статус кандидата на вступ в Євросоюз. Цьогоріч ми маємо відкрити діалог щодо повноправного членства. Україна до цього готова, і ми всі маємо розглядати Європейський Союз для України не лише як ціннісне, економічне і економічне єднання, а як безпеку для України. А Україна для Євросоюзу – це фактор єднання. Питання правосуддя щодо війни і геноцидної політики. Всі російські вбивці, терористи, кати повинні відповідати за скоєне проти українців і українок. Конституції України виповнюється 27 років. Цього дня, 1996 року, народні депутати ухвалили основний закон країни. Посадовці працювали 23 години майже без перерви. Згодом ці події назвуть конституційною ніччю. Найбільше суперечок викликали статті про державні символи України, державну українську мову, а також про право приватної власності. Після тривалих дискусій за ухвалення Конституції України проголосували 315 депутатів. Основний закон набув чинності одразу в день ухвалення. Довший відпуск.